Хочу вам сьогодні розповісти про методи по різу фаски на 45 градусів. Я хотів розповісти взагалі про чим ріжуть люди фасочку 45. Тому що я займаюся і прокатом, я працюю із плиточниками, ми працювали і фізично це робили. Тому якийсь досвід є, і я хочу його донести. Так, самий простий і найпоширений спосіб різу кута 45 на довжину 1,20 м. Чому роздивляюсь довжину 1,20 м? Тому що це стандартна, найбільша довжина, це найбільша кількість плиткорізів, тому давайте спочатку на 1,20 м. Найпростіший спосіб, але не самий дешевий, це використання плиткорізів Ванделі, Шеджинг або GTM, новий плиткоріз, для того, щоб і різати під кутом 90 градусів, і потім знімати фасочку під кутом 45 градусів. Цим же плиткорізом можна за допомогою фрез різати і випуклу фасочку. Тому це рішення найбільш просте, найбільш швидке, чисте для здійснення цих операцій. Слідуючий спосіб, який також до появи слайдерів дуже часто використовувався, це звичайні плиткорізи. Їх тут дуже величезна кількість торгових марок. Це і Батіпави, і Нортони, і Рубі, до речі, ось він стоїть, цей Рубі. У них яка особливість? Різ по прямій однозначно у них виходить чистіше, навіть чим у всяких там Ванделі, і Шеджингам, і GTM. Але в зв'язку з тим, що у них застосовуються диски більших діаметрів, диски 230, як в стані в Нортоні, 200 в Батіпав, 250 в Рубі, тому треба застосовувати різні приспособи. Або специфічні диски, які також досить дорогі, або фланці специфічні, щоб зробити правильний, рівний зняття фасочки під 45 градусів. Але випуклу фасочку ці плиткорізи взагалі не можуть робити. Це другий метод. Третій метод, самий простий, дешевий, але дуже рідко застосовується, тому що дуже складно. Ось такі є приспособи, які одягаються на звичайну болгарку, і це робиться за допомогою, це випукла фасочка, є такі прямі. Який мінус цієї приспособи? По-перше, пил ніяк не можна зібрати, він розлітається в всі сторони. По-друге, треба дуже щільно притискати до поверхні, тому що якщо воно буде скакати, то воно не буде нерівномірний різ. Ну, тут треба дуже міцну руку і нерви мати, і досвід мати, щоб робити цей різ. Тому дуже рідко застосовуються. І доволі вони не дешеві, вони доволі дорогі такі фрези. І я підходжу до класичного, зараз який найпоширеніший різ, який з'явився. До цього, до появи були різних фірм слайдери, але я для себе зупинився на 3 видах. Перший вид – це механік. Він також іде з пиловотводом. Він коштує дуже невеликі кошти, і, як на мене, він виправдовує на всі 100% ці кошти. Під'єднується болгарка, і він може знімати фасочку під кутом 45. Звісно, скільки він коштує, стільки він і працює, така якість роботи. Але немає в мене до нього претензій, тому що він досить недорогий. Слідуючий момент – це традиційний, вже дуже багато років випускається, Sigma Jolly. Як на мене, це найдорожчий і найякісніший варіант для різу фаски під кутом 45 градусів. Крім того, що він ріже фасочку під кутом 45 за допомогою дисків, можна на нього ставити ось такі фрези і можна знімати випуклу фасочку. Тому в цьому плані це найдорожчий, але й найуніверсальніший інструмент. Він відрізняється від всіх слайдерів тим, що у нього є, ось тут стоять
муфта, на якій стоять підшипники. Окремо стоять підшипники, не пов'язуючи з фланцями болгарки. Тому, завдячуючи цьому переходу, вібрації теоретично мають бути тут меншими. Це, і Sigma, це італійська фірма, тут дуже величезна кількість регулювань, там можна кут атаки виставити постійно, і тобто швидкість, якість роботи, звісно, в нього краще, але і ціна у нього значно дорожча. Ось торгова марка Afghan, це вже друга версія у неї пішла цих слайдерів. Дуже коротко по них зупинюсь. Які у нього, я вже його показував, які у нього є переваги зараз. У нього з'явилися ось такі пластикові втулочки, які зменшують вібрації при різу. У нього помінялася сама, скажімо так, збор пилу, тут інакшої форми. Вона дуже швидко знімається, можна з ним працювати, можна і не з ним. Він додав ось таку полосочку, так само, як і в Sigma зробив, приблизно так само, як і в Sigma. Чому? Тут у нього раніше стояли підшипники, і вони зараз додаються в комплекті. Якщо ви ріжете рівну пряму лінію, то нема питань. Якщо тут стоять підшипники, вони якісно виконують свої роботи, і слайдер якісно працює. Але якщо у вас ви ріжете необроблений кут, наприклад, як цей, бачите, він тут вигинається. Звісно, щоб він не гинався, треба черепашечкою це все пройти, щоб було ідеальний різ. Тому в такому випадку краще працює ось така полосочка, по якій просто ковзає плитка. Так, що ще? Тут які додаткові моменти? Тут вже почалось трошки регулюватися. Можна зробити кут 45, а можна зробити від 40 приблизно до 50 кут, на якому ви ріжете. Ці слайдери – це проміжний варіант, і вони коштують фіксовану суму, і їх кошти йдуть тільки для армії. Для продажі, в принципі, і я планую продавати ось такого плану плиткорізи. Тобто не плиткорізи, а слайдери. Що в них ще поліпшено? Ось ця кріплення болгарки, щоб вона не перекашувала, щоб вона міцно трималася, тут зроблено плаваюче. Коли ви кріпите болгарку до цієї слайдера, вона вже може підлаштовуватись під болгарку, під корпус болгарки. Хочу зазначити, що наш досвід показав, що найбільше люди купляють слайдери з болгарками Makita і з болгарками Bosch. Я, в принципі, використовую болгарку Bosch з регулюванням обертів на 900 Вт або болгарку Makita без регулювання потужності на 720 Вт. Можна застосовувати, в принципі, болгарку Bosch з регулюванням потужності на 750 Вт. Чому з регулюванням потужності? Тому що не завжди ви ріжете керамограніт, який потребує максимальних обертів. Ще ріжуть люди і керамічну плитку, яка любить невеликі оберти, тому тут можна регулювати. По потужності я заміряв цим приладом. Makita на холостому ходу видає 320 Вт. 750 ваттна болгарка Bosch видає 350 Вт, а 900 ваттна Bosch видає 520 Вт. Вона значно більше видає. Тому, якщо ви ставите 900 ваттну, ви будете впевнені, що вона поріже вам більш тяжкий керамограніт, більш товстий керамограніт. І не треба... Хочу зауважити, що деякі люди ставлять тут і 1300, і 1500, і 1700 Вт. Не можна цього робити, тому що чим більше потужність болгарки, тим вона потужніша, тим вібрації більше, і тим, скажімо так, це гірше на плитці, вона буде сколи. Що передбачено? Стандартний сосок Bosch від пилососа, він підходить якраз під це пиловідвод, який застосовується в цих слайдерах.
видимість диска. Давайте подивимося. Є два варіанти слайдерів. Один постачається з кожухом, трошки дорожчий, другий без кожуха. Чому люблять без кожуха? Тому що тут набагато видніше. Дивіться, ви поставили, підрегулювали цими глибину, підрегулювали кут атаки. Що таке кут атаки? Вона має стояти не паралельно, а трошки загнута сюди, щоб заднім диском він не давав сколи. Але ця нахил має бути зовсім невеличкий, там не більше 3%. Тут, коли ви будете різати, вам дуже вдало видно, ви бачите, так? Плитку видно гарно. Ось. Так, тепер подивимося. Якщо ми заходимо. І як ви бачите, кожух також не мішає дивитися ось сюди, щоб видно, що ж ви ріжете і як ви ріжете цю плитку. Так що хочу зазначити, що зараз найбільшою популярністю користується метод різу фаски слідуючим чином. Спочатку ви ріжете ручними плиткорізами, потім ви оброблюєте тарець для того, щоб можна було якісно порізати, і потім ріжете слайдерами. Ну, як на мене, це найбільш придатне рішення, але в тому випадку, якщо плитка ріжеться ручним плиткорізом. Деяка плитка не ріжеться ручним плиткорізом, тому треба застосовувати електричні плиткорізи. Ще зупинюсь на тому, що, ще раз повторюсь, тільки Makita і Bosch. Для того, щоб, от коли ви купляєте більш дорогий прилад, він тут постачається поки що тільки на підшипниках. Якщо ще доплатити, можна докупити ці пластини. Чим вони відрізняються ще? Тут можна самостійно, легко і швидко вставити болгарку. Це у вас займе біля 5 хвилин. Сюди, коли ви купуєте слайдер, для того, щоб вставити, треба буде трошки підрізати кожух, чуть-чуть кожух тут зрізати, і підрізати кожух ось тут. Але все про все, якщо у вас є під рукою болгарка, яка ви використовуєте, звісно, це займе біля 30 хвилин. Якщо ви хочете вже все в зборі, то звертайтесь до мене і кажіть, що я хочу купити слайдер з болгаркою. Все, закінчую. Є ще такі способи різу під 45 за допомогою спеціальних таких слайдерів, які застосовуються на шинах. Це, наприклад, Raimondi Razor Power, який працює з Raimondi Razor. По цій схемі пішла і компанія Siri. Є ще способи різу, це такі компанії, як Ruby і Bihai. У них паркетки, які працюють, не болгарки, а там же типу паркетки, яка також працюють по направляючих, які також можуть різати, як і Raimondi, і прямо, і під кутом 45 градусів. Все я відповів. Допомагайте нашій армії. Я чекаю повідомлень, повірте, всього 4 штуки. А в принципі звертайтесь до мене до надання будь-яких консультацій по цим питанням. Звертайтесь в нашій групі плиточники, знайте, що наші плиточники, навіть деякі пішли на війну захищати нашу батьківщину. Всього найкращого, будьте здорові!